сміливці, які наважуються подивитися чи почитати російські ЗМІ, потрапляють у таке собі задзеркалля. Вигадки ширяться, обростають подробицями, а потім лускають, мов мильні бульбашки. Ось із останнього. На російських телеграм-каналах активно публікують нібито фотокопію анкети для українських біженців, які хочуть отримати польський ідентифікаційний номер. І в цьому опитувальнику начебто є такі запитання. Чи вважаєте ви, що Степан Бандера – терорист? Та чи визнаєте відповідальність українських націоналістів за вбивство поляків під час Волинської різанини? Втім, це підробка, пише StopFake. В оригінальних документах, що є на сайті польського уряду, зовсім інші запитання. Ще одне повідомлення з отруєного брехнею російського державного агентства РІА Новості. В українських біженців на Заході почали забирати дітей. Про це рашистським псевдожурналістам нібито розповіла влада Запоріжжя. Дітей вилучають за те, що вони не доїдають порції, які їм дали, або навпаки, швидко з'їдають, за дуже сильний емоційний зв'язок з батьками, за те, що мама голосно сварила дитину. Найчастіші факти вилучення дітей зафіксовані в Німеччині. Коментарі зайві. Ці байки, схоже, породжені тим самим хворим мозком, що й історії про американську біозброю в Україні. Її носії – увага, птахи та кажани. Російські військові переконують, з України крилате військо хотіли нацькувати на Росію, а там птаство масово заражало б громадян РФ і без того інфікованих вірусом пропаганди. В рамках проєкту «Flew Fly Away» Харківським інститутом ветеринарної медицини ізучались дикі птиці як вектори для переносу птичого грипу. Одновременно оцінювалися умови, при яких процеси передачі можуть приобрести неуправляємий характер, нанести економічний ущерб, створити ризики продовольчої безпеки. Діяльність указаного інституту повинна стати предметом міжнародного розслідування. І пік уяви рашистів. Деяких представників живої біозброї так званим науковцям навіть вдалося відловити. Маячня Кремля породила безліч глузувань і мемів з цього приводу, жартував навіть Ілон Маск. Та й цього росіянам вдалося замало. Міноборони ворога не фейки продукувати, а фантастичні оповідки. Нещодавно там заявили, німецькі та американські фахівці начебто досліджували на території України іксодових кліщів. Військові РФ переконують, дрібні членистоногі є переносниками цілої низки особливо небезпечних інфекцій, серед яких тулярімія, лихоманка Західного Нілу чи Конго-Кримська лихоманка. Особливу увагу фахівці Бундесверу приділяли збуднику Конго-Кримської лихоманки. Проводився масштабний скринінг щодо сприятливості місцевого населення до цієї інфекції з узагальненням демографічних, епідеміологічних та клінічних даних. На один рівень епічності поруч із біолабораторіями можна поставити брехунів-кадирівців. Тік-ток війська спершу хизувалися драматичними фото та відео, буцімто з-під Києва. А на лінію фронту, за версією бойової вистави для соцмереж, прибув сам Рамзан Кадиров. Ось тільки кадри виявилися цинічними фейками. Кадирівці за Київщину видавали Білорусь, а Кадиров навіть із Чечні не виїздив. Яна Танчак, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».